Здорово, мужики, привіт, дами. Ви на каналі Брутального футболу, і це наш проєкт «Не футболіст». Сьогодні нас очікує дещо нестандартна серія. П'ятий місяць йде повномасштабна війна. Ми боремося на всіх фронтах. Донатимо, допомагаємо, палити русаків, де вони є, і будемо їх продовжувати палити. Ігрові види спорту накрились, розваги накрились, люди трошки приунили, але ви розумієте, що треба трошки піднімати свій бойовий дух, бо можна так приунити, що потім вже не встати. Футбол у нас трохи живіший, ніж всі види спорту, бо УПЛ буде грати, перша ліга буде грати, друга ліга буде грати. Трошки важче з аматорським футболом, там, де ми виступаємо, тому що в місцях його не дозволяють проводити. Зрозумілих причин багато. Хто пішов воювати, команду в селі стало набагато важче зібрати, але в селі людям потрібна також якась мінімальна розрядка. В нас на Калушині футболу нема, є тільки благодійні турніри на допомогу ЗСУ. Хлопці самі збираються за допомогою місцевої асоціації футболу, втілюють у життя якісь такі міні-практики, міні-футбольчики, міні-турнірчики. 3-4 села, 6-8 сіл, деколи на 32 села були турніри. Вони грають, люди дивляться, так як ви бачили, збирають гроші, донатять ЗСУ. І це, я думаю, правильно, тому що хтось має там бути, хтось мусить бути тут. І футбол – це дуже в нашій країні така політична штука, дуже грошова штука. І за допомогою нього можна допомогти нашим пацанам на фронті. Пам'ятаєте, в коментарях ви багато нас просили приїдьте в якісь сусідні райони, поїздіть по Україні, лишайте довгі войнилів. Отак ми так зробили. Ми приїхали в сусідній район, в Стрийський район, ми приїхали в Моршин. Тут дуже сильний чемпіонат, нам розказують. Також у коментарях багато пишуть, що у нас слабкий чемпіонат, тут набагато сильніший. Ми приїхали подивитись, ми приїхали відвідати місцеві команди. В них тут організувався турнір до Дня Незалежності, Кубок Незалежності. І ми подивимося на рівень місцевих пацанів, як вони грають і чи насправді реально райони сильніші. Так як ви завжди нас просите приїхати кудись інакше, ми приїхали кудись інакше, але нам потрібна завжди якась людина на місці, яка більше орієнтується в певному районі, в цьому футболі, тому що ми орієнтуємося тільки в своєму. Тому ми запросили Романа. Він тут місцевий не футболіст, можна сказати, він тут теж робить якусь двіжуху. І зараз він нам детальніше розкаже, що в них тут відбувається, і що в них сьогодні буде, і на що ми взагалі приїхали. Так, я такий місцевий блогер, популяризую свою сільську команду «Ураган Станки». У нас розпочався турнір «Кубок Незалежності». Сьогодні ми відвідаємо два матчі. Другий матч ми переїдемо в Нежухів, там буде грати «Ураган», а зараз у нас буде перший матч «Великі Дужчі» Люблінці, і ми вирушаємо в «Великі Дужчі». Стрийська асоціація футболу спочатку організувала весною благодійний кубок «Мирна весна» для допомоги ЗСУ. Ми зібрали там 60 чи 70 тисяч гривень. І зараз організовано кубок незалежності, 12 команд, 3 групи по 4 команди, найкращі 2 виходять зразу, і 2 найкращі третіх місця теж виходять в 1/4 фіналу. Ми граємо в групі А, а великі ідущі Люблінці грають у групі В. 2 кола будуть. Ти сам, наскільки розумію, футбол не граєш? Ні, не граю. Трошки не моє. Я більше по волейболу, мені більше подобається цей вид спорту. До речі, на моєму каналі є відео і про футбол, і про волейбол. Можете переглядати, дивитися, ставити лайки, писати коментарі. Я так розумію, ви хотіли починати район, але вам це не дозволило зробити, правильно? Так. Військова адміністрація повинна була дати дозвіл, але так як останнім часом були дуже сильні прильоти, ніхто на себе цю відповідальність брати не хотів, тому був організований кубок. І будемо грати те, що є. Я так порахував, що ми відіграли «Мирна весна», зараз буде кубок незалежності, потім, я думаю, буде осінній кубок. І в середньому командам зіграє 14-15 ігор, і це, як на мене, це вже повноцінний чемпіонат на 8 команд, такий, як ми грали минулого року. Ви просто перші це хочете зробити. У нас ще, наприклад, навіть розмови про таке не ведуться, щоб почати чемпіонат. Наскільки я розумію, все маєте зверху, УПЛ почнеться перша ліга, почнеться друга ліга, аматори там, і вже ж тоді дійде до області і району. Ви так зразу хотіли зі старту всього почати. Не дивно, що нічого не вийшло. Такі розмови велися, але не вдалося. Але біда в тому, що УПЛ і перша ліга почнуться в кінці серпня, і просто не вистачить часу.
це хіба грати, ну, 8 команд, одне коло, якісь там потім плей-офф, дві четвірки. Ну, це вже, ну, трошки пародія, а не повноцінний чемпіонат вийде, як на мене. Тому, я думаю, будуть тут межуватися кубками незалежності, осені і так далі. Тобто ми з тобою розмовляли, і я казав за те, що нам в коментарях писали, що у нас дуже слабкий чемпіонат і що наша команда слабка. Наскільки розумію, у вас тут рівень повище, так? Так. Я думаю, що рівень вищий. У нас є перша, були перша, друга, третя ліга, то довгий ванилів, мені здається, що був би, ну, в другій четвірці третьої ліги. У нас є якась така тенденція, що команди запрошують до себе сильних гравців. У нас є дозвіл на 5 обласних гравців, і кожна команда старається якось знайти гроші, виділяти по знайомству і підсилювати свої колективи обласниками, як нас люблять говорити. Тобто вони грають суботу у себе на область, а в неділю у вас грають, так? Так. Ну, а як тренери от їх до цього ставляться? Тому що на районі може поламатися, а область це вже трохи більший рівень. І там людям вже платять зарплату, а він зараз прийде поломаний і скаже, ну, я грав на район за 600 гривень, і що далі? Як ви? Я в це не вникав. Це є кожного футболіста, це окрема історія. Він бере на себе, особисто на себе, цю відповідальність. Я не можу там за нього відповідати, чи він зламається, чи він не зламається. Якщо він хоче заробити 600 або 1000, бо є футболісти, які за 1000 грають. Є реально такі футболісти, які роблять різницю, і їм платять 1000 гривень за гру. Це для нашого району вважається дуже велика сума. То є на їхній відповідальності. І... Ну, бачите, кажеш, рівень футболу відрізняється, тому що ви берете реально за гроші людей. У нас за гроші ніхто не грає. У нас грають 80% своїх пацанів села. Ми говорили про це, що це правильно. Нехай грають, нехай молодь росте, нехай молодь розвивається. Ви, типу, ну, набираєте, мусить бути якийсь меценат, який дуже любить футбол, кладає гроші. І на цьому у нас теж були такі команди, які бабки мали, бабло туди наліво направо. А зараз команди вже років 5-7 команди нема просто, тому що ніхто не хоче вливати в це гроші. У нас теж є така практика, але ми якось так в команді вирішили зробити акцент більше на власних виконавцях і просто підсилювати свої команди, типу свою команду на позиції, які нам не вистачає. Всі в районі один одного знають, в кожного є зв'язки, там зателефонував і там приїдуть, як то кажуть. Я погоджуюся повністю з твоєю позицією, що мають грати свої, там мінімум там впливу фінансів, але зараз такий час, що там навіть в аматорському футболі фінанси вирішують багато. Нам туди треба поїхати. Пацани, ну громко, ну ти то маєш висікати. Я ж то говорю. А ну, давай тоді ще раз, куди ми зараз їдемо, в яке село? Ми їдемо в село Великі Дідущі, воно відзначається своєю, я б сказав, жорсткістю. Там дуже серйозні вболівальники, і десь роки 3-4 назад там була історія, що вони грали з п'ятничанами, і в один момент матч зупинився, тому що почалась жорстка бійка, і в один момент хтось почав стріляти. І за це розлетілося чуть не по всій області. Потім Дідущича заставили грати всі матчі на нейтральних полях, і було дуже важко. Серйозний рівень. Та як нас, ми під час коронавірусу сказали, типу, без гравців грати. У нас теж, але ну, це, типу, люди неможливо. А як не? А там ні паркану немає нічого. Нас то я колись грав за Кропивник, може хтось пам'ятає, ми робили на це меми на БФ. І каже, і в нас був такий в команді Ваня, він вже старший від мене, він каже, я колись коротше грав, і не вистачало на виїзді, і мене поставили судити бокового. Він каже, я бігаю, теж починається якась двіжуха, починається бік, і болівальники, там болівальники теж дурні були. І каже, я чую, щось мені ззаду в спину тисне, типу. Він каже, я повертаюсь, малий піздюк, 9 клас, стоїть вуйко з рушницею, каже, піздюк, будеш хуйово судити, застрелюється. Реально, типу, історія з життя. Він каже, я так пересрав. Після першого тайму кинув той флешок, каже, я це судити не буду на тій бровці. Ні, ну, але зараз трошки від того стараються відходити, від цих бійок, знаєте, як то люблять говорити, бійка село на село, битва суддів. Колись бійка була бійкою. Тато там розказував історії, там, ну, кожен вечір бійка. Зараз бійка – це заява, поліція, фінанси, тюрма або штраф. Все, невигідно заробитися. А тим більше зараз така, яка зараз ситуація, то зараз взагалі треба трошки. Тому що зараз б'єшся, завтра вже в лавах ЗСУ. Значить, ти годен щось. Є таке. Дивись, а пішли багато пацанів пішли воювати чи десь там тероборону? Ну, з того, що я знаю, що мені президент говорив, точно пішли двоє, і двоє, мені здається, планували йти, що вони вже от з дня на день мали йти, але точної інформації я не знаю.
не хочеться це розголошувати ні нам, ні там президенту, чомусь він не хоче, на в яких напрямках і хто, але факт того, що люди з нашої команди з минулих років є на передовій. А ви з ними тримаєте зв'язок, чи як? Бо, наприклад... Особисто я ні, а президент, можливо, так. Є така фішка, навіть Вітя Розовий казав таку штуку, що типу, він обіжний на своїх товаришів, які зараз там лишилися на місці і не пішли воювати. От нас, наприклад, інакше. У нас воює Святослав Воротар і Міша Гасяк теж зараз в лавах ЗСУ. То вони навпаки, типу, ми там у нас є група, ну, все, понятно, і там люди пишуть, пацани, все, там завтра турнір, там збираємося. І вони типу, пишуть там удачі, пацани, типу, порвіть там всіх, типу, що в них нема такого, що вони, о, блядь, а ми воюємо тут, а ви там футбольчики граєте. Вони навпаки, типу, завжди підтримують, завжди, типу, Міша ще такий емоційний, він так якийсь напише мотиваційний, знаєш. Типу, навпаки, пацани плюсують це, що ми зараз граємо в футбол. Ну, але таке, вони, у нас тільки благодійні турніри, ми де граємо, там сюди збирають гроші. 7 тисяч, 10 тисяч. Невелика сума, але якщо одному односельчанину, там йому треба на якийсь там звод. На відділення, то нормальна сума, десятка. Тим більше зараз важче почалося збирати гроші. О, я вже знаю. Йдіть далі, бачу цей червоний дашок, там треба направо повернути. Вроді би, бо я тут давно вже був. Мені здається, що так. Отут, так. Крапелька в трусу. Добрий день. А що ти тут? Та, сьогодні це знімаємо для брутального футболу. Не футболіст, може, дивилися. Ви далі куди? Можна. Поняв. Ой, там буде весела гра. Всім привіт, посмотрите, ми будемо трохи вас знімати сьогодні. Треба нам когось, щоб на камеру щось трохи поговорив. Так. Є хтось у стрій? Є. Тоді перемовлений. На районі є така класика, що господарі мають міняти форму, якщо гості приїжджають в однаковій формі. Так у нас теж тут сталося. Пацани приїхали в зеленій формі, і в нашої команди теж зелена форма. Так що їм треба міняти, їм треба зараз шукати, їбатися і міняти форму, бо не проговорили такі деталі. На гру за великі дідушечі вписується гравець Івано-Франківського Прикарпаття Василь Цюцюра, який прибув на матч брутальним автомобілем ВАЗ-2106. Добрий день! Давайте зараз. Тому вийду розминатися. Ти кажеш, що не сильні? Ну я не знаю, бо ми Думаю, що вони не сильніші. Це є голкіпер команди Великий Дідушичі Роман. Він зараз нам розкаже детальніше про село, про команду. Ромах, розкажи, що то у вас тут? Серйозна команда? Команда минулого року чемпіони були ми у другій лізі, правда. Ну, команда в селі завжди кожного року практично є. І завжди така команда. Ми стараємося зібрати серйозно, скажімо так, щоб давати бій. Щоб боротися там, за якісь медалі, за чемпіонство часто. Ну, і я думаю, що в районі слава про дідущі, про футбольні дідущі ходить серйозно. А я ще чув, що слава ходить про дещо інше, що у вас тут жорсткі бійки колись були. Було таке чи ні? До мене навіть такий слушок дійшов. Ну, бувало всяке. Хто стріляв? Стріляли серйозні люди. Серйозні люди? І де то зараз ті серйозні люди воюють? То не наші, правда, то були гості. Ну, він, а розкажи, він, як то сталося? Що було? Як він пробував болівальник із команди гостей, попробував налякати наших болівальників пострілом. Ну і в результаті получив добре. Була поліція чи не було? Було. Ви так розумієте, зібрали це не благодійний турнір, це такий турнір а-ля чемпіонат, правильно? Ну щось так, замість чемпіонату. І що, не боїтеся хейту, що зараз люди будуть казати, або ті, що воюють, що ви тут футбольчики грають, а там війна якщо йде. Чесно, от, протягом періоду весни-літа, от, коли йшла мова за футбол, чи буде, не буде, там думав про те, чи варто грати, чи варто заявляти команду, ну як воно буде. Ну, і, десь, може, місяць тому ми організували товариську гру тут із сусіднім селом.
і зібралося ну, народу так, що, що давно так на стадіоні не, не було, що ніби що народ того потребує. Ну, і, народ хоче якось так, хоче трошки розвіятися та, от, в тому плані. Тому ну, я думаю, що, що це все-таки потрібно. Ти голкіпер завжди був голкіпером, бачиш, такий форвард таранного типу, став, я можу сказати. Так, став з дитинства голкіпером, вже 12 років у команді, по суті. Скільки? Можете потренувати пенальті бити, може сьогодні після матчу пенальті? Запросто. Забилися з пацаном, каже, що я пенальті не вмію бити, зараз ми йому покажемо. Б'ємо 5 пенальок, скільки зловиш з 5? 3? Не зловить. Це так, якби в тому, просто не попав в тому. Це мало бути так, потім там ставити. Один-один. Просто на опиті розбираю пацана. Два-один. Та то без шансів. Не тренувався. То вже так не пройде, як було раніше. Давай, Ромаха, ще одну. Якщо ловиш, то нічия давай буде, добре? 3-1-5. Поїв, він дві зловив з правого кута. Треба команді сказати, що в лівій били, і він нічого не виловив. Хорош. Зараз тренувався. Трохи так, вдома. Слава Україні! Героям слава! Так, тут ще трошки. Промік вже. Все, 3-4 слава Україні. 3-4. Слава Україні! Героям слава! Ну що, ми то саме, типу. Сам. Я ж витикаю, він не штукає. Васильку гола! А, на сару матку. Поповню голову загнав, але... А він не був положений, що він для того вчити? Свистка нема. Момент удару був положений. Свисток був? Був? Ну то й все, і пиздец нахуй. От все питання, бля. Ти біжиш на той суддя, був чи не був. І по якому каналі в телевізорі будуть показувати? Боря, як Івана за руку тримав, що ти не піднімав флажок? Прапорядника у флажок. Як Іван Баран і
і ви теж не можете сідати ради, бля, то я вам що буду пояснювати. Лапає за руку, падає або зупиниться. А він бере участь в атаці, хто вам свисне? Славку, вставай, бо я заплатив до того, ми ще що. А він не має грошей. Чиченка? Я не маю против, кажу. А, против, він може грошей не має. Стой, стой, стой! Рука! Добав! Курва, чувак! Та йоп твою мать! Жовта курва, або попередня! Краса! А де був? Ти єбанутий? Боря, що він зробив? Ти єбанутий, е! Сенью! Що процентів не було? Що? Як дивишся? Хлопці, пару копняк йому сраку там дайте. А я не беру інтерв'ю. Він такий болельщик, але зразу програму жді мене. Він родину ще шукає, ото й Вуйко. А що той Вуйко ждає? Він шукає родину. А, шукає родину? Так, він хоче жді мене. На програму. Не жді мене, чекайте. Ключовий момент. Ключовий момент. Ні, ви ліпше. До Каті Осадчо його. Ви краще його забрив, тим перестарили. Ви вже так власне їбався. Він до школи не ходив, та відки не знаєш. Не знаю. Ключовий момент, жди мене, відки не знаю. Осадчо Катю, ні? Жди мене, запал би за яйці віддавав до яйці. Жди мене. Знаєш, у підрозумів всі двома. Пацан стоїть випивши. Ти чекає, вихав от як Катю біль першу дитину родити. А друга каже, як на собі мати. А пацан, як на собі має, друга каже. А друга пацан стоїть з боку, чекає дитину. Перша дитина сьогодні вроду. Напився, така жіночки, а ви ще ніколи трошки після ясіни не ставали, то і білі. Дай мені, кидай під ногу. Давай, подавай мені! Дай мені, кот! Що, подивились ми перший тайм, почався другий. Особисто для себе я не побачив, щоб аж такий рівень футболу був на дві голови вище. Хлопці, ну, дві такі плюс-мінус середні команди, дві команди схожі. В одної команди там є трошки піздатіші тіпи з області, і за рахунок них вони грають. Ну, такий футбол, я б не сказав, що прям дуже вище нашого рівня. Такий, як всюди на районі. Є сильніші команди, є слабші команди. Ну, поки що дідушичі виглядають краще за рахунок опитних пацанів з Прикарпаття. Здивувало, так приємно здивувало, що прийшло реально багато вболівальників. У нас на останньому благодійному турнірі взагалі нікого не було. Може, то зв'язано з погодою, бо в нас трохи падав дощ. Тут реально багато людей. І, ну, стадіон, мені, наприклад, стадіон сподобався, дуже твердий стадіон, але дуже тверда поляна, коли падеш травма. Але помірний, не є поганий, бо люди кажуть, що стадіон тут не дуже в хорошому стані, є і краще, але стадіон, як на мене, хороший. Ну і мінус, що у пацанів немає роздівалки, я бажаю пацанам, щоб за пару років, щоб вони собі збудували роздівалку, ну і далі продовжували розвивати свій сільський футбол, бо це круто. Ми знімаємося з цього матчу, їду наступний, їдемо в Нежухів, там нам обіцяють справжній брутальний футбол, і ми зараз проінспектуємо як фреймут, який футбол там, бо тут, ну, тут хороший рівень футбол, але не є прям вище від нашого. Ляпс! А де є? Реальні справи і реальні мільйони на ЗСУ. Протягом 4 місяців Парімаш надав допомогу Україні на понад 180 мільйонів гривень. Основна частина – це допомога ЗСУ. А ще апарати ШВЛ, ліки і авто швидкої допомоги для лікарень, гуманітарна допомога, харчові набори і місця прихистку для тимчасово переміщених осіб. Все це стало щоденною реальністю для команди Парімаш. Крім власних ініціатив, компанія долучається до збору коштів благодійними фондами. На хвилиночку, разом з фондом Сергія Притули реалізовано проект під марш збірної України з футболу проти збірної Шотландії, і в результаті придбано 1,5 тисячі планшетів для військових. Понад 2 мільйони гривень було переведено Міністерству соціальної політики України, а також дружинам та матерям захисників Маріуполя, а також Шахтар Соціал, АФК Шахтар.
26,5 мільйонів гривень на підтримку України і ЗСУ прорахували саме ви. Віримо в ЗСУ та наближаємо перемогу вільної нації разом. Перемач, народжені в Україні, заряджені перемагати. Добре, розкажи, ми зараз їдемо в твоє село. Ти нам обіцяєш серйозніший футбол, так? Не обіцяю, але я на нього надіюся. І ми їдемо не в моє село, а їдемо в Нежухів. Ми граємо на виїзді, де буде грати моя команда. Я думаю, що там буде цікавіше, тому що і в нас є підсилення. В Нежухів це стабільно, сильна команда. Скажу, що в них був один сезон, грали чемпіони світу, такі як Данило Сикан і Олег Веремінко. І це, мені здається, вже багато про що говорить. Але вони ще не були чемпіонами світу, правильно? Тоді ще ні, але факт того, що... Але задали. Опиту набрались там і потім в'їбали чемпіонат світу з Петраковим, правильно? Так. Нічого собі, ну це серйозно, запроситися к нам, в команду, на район, це, блін, як? Зв'язки, я думаю, хтось з Нежухова мав вихід на УФК, де вони там тоді грали, і... Він грав за Шахтар, правильно? Ні, він тоді ще грав за Карпати, ага. Або Ю-17, або Ю-19. Вроді Ю-19, не можу точно сказати. Вони їх тоді попідтягували. Ну, і вони такими були піздюхами, і вже старшими пацанами грали в футбол. Ну... Я застав той час, коли Сікан був у Карпатах в Ю-19, він той нападаючий, який зробить гол, там, заб'є якийсь там штрафний непонятний, відходить там 20-20 півгодини, але він свій гол знайде. І він різницю робив, мені здається. Того і Петраков в нього так вірить? Так. Хто на районі грав, то і життя бачить. Та ні, якщо так чесно, то Сікан, як на мене, якби він швидше поїхав в Європу, це не... Не рівень Шевченка, але десь близько до того. В нього є всі дані, як на мене. Розкажи нам про свою команду, чим ти займаєшся в команді, чим команда займається помімо футболу. Давай я розкажу все з самого початку. Я в Урагані з 2012 року, пропустили один сезон 2019 року. У нас, я б навіть не сказав, що у нас команда, у нас більше клуб, у нас є президент, віце-президент, медик, я інфоменеджер. Я займаюся тим, що я фотографую футбол. Роблю влоги на своєму ютуб-каналі, я вже назбирав 21 влог за два сезони, це досить так нормально. І колись писав статті, зараз я трошки від них відійшов, тому що є влог, а якщо є влог, текст нікому не потрібен, як на мене. Якось так. І ще в нас така команда, що ми медійні, ми нікого не соромимося, треба інтерв'ю даємо, треба фотографії даємо, всі готові бути відкритими. У нас ексклюзивна форма, ексклюзивний логотип нам зробив професійний дизайнер. Там зараз десь його Роман виведе нам. Я ним дуже сильно пишаюся. От я в атрибутиці свого клубу, у мене ззаді пише «Ураган». Ми зараз приїдемо в Нежухів, покажемо вам курточку, я думаю, по-любому хтось з ній приїде. І ще будуть білі футболки. Тобто ми така сільська медійна команда, і я реально цим пишаюся, тому що мені здається, що деякі клуби УПЛ, не буду їх називати, взагалі в тому напрямку не працюють. Вони закриті, їм це не цікаво. Ми відкриті навіть на районному масштабі. А чого вам ще такого не вистачає, щоб бути топ-командою? Топ-командою в районному масштабі? Так. Та часу, мені здається, не вистачає. У нас вже є молоде покоління, яке прям готове грати в сільський футбол, але йому потрібен досвід. І плюс це молоде покоління треба підсилити такими гравцями, які могли б їм пояснити деякі деталі на футбольному полі, які не може пояснити тренер, і тоді в них все вийде. У нас є два гравці такі, як Ігор Воробік і Святослав Гузій. Я на них реально плекаю великі надії, батьки в них дуже багато вклали сил, грошей і енергії. І от вони мають стати професіоналами, я надіюся. Но час від часу допомагати і нам, коли будуть мати це бажання. Дивись, ти така ж, у вас там президент, віце-президент, людина по медіа, там фізіотерапевти. А у вас є така фішка, щоб ви захотіли грати на область? Чи район – це ваш максимум, ви такі тупорі в районі, умовно кажучи. І ну, для області вже зовсім другий турнір і зовсім інший рівень. Те бажання то є, але треба фінансування. Гроші дуже багато зараз спирається. Ми готові, ми можемо зайти в другу лігу області, в першу лігу області. Легко, але треба точкове підсилення в нашій команді, тобто якогось одного обласного гравця, який пограв на тому рівні, і ми готові грати. У нас є все, у нас розбудовується стадіон, інфраструктура,
там роздягалка будується, як і в Довгому Войнилові. Ви робите все своїми силами, правильно? Да. Тобто вам треба зараз, якщо взяти більше, треба якогось спонсора. Так, ми б дуже хотіли, можливо, там на брутальному футболі є якийсь меценат, який хоче стати нашим спонсором. І от сказати, от як Надіян у вересні зараз розказує, що от я все роблю, от мої шляхи. Ви можете прийти у сільську команду, не в професіональну, в сільську, і от сільського рівня довести команду до професіоналів. Там не говорю за прем'єр-лігу, ну умовно, друга ліга України. Ми реально можемо, і в нас все є для того, щоб це зробити. Що ми на бажанні отако вирулюємо, як можемо, а нам би ще якийсь такий поштовх, то ми б чудеса творили, мені так здається. Приїхали ми в Нежухів, це, кажуть, найкучерявіше село в цьому регіоні. На футболі команду тратять дуже багато грошей, але поки що ми лише бачимо суперників. Самих пацанів села ми не бачимо, не знаю, може і не приїдуть. Може таке бути, що не приїхали в Махань, чи не може бути? Я думаю, що такого бути не може. Стадіон дуже широкий, стадіон дуже великий. Ну, командам, які грають в селах на маленькому стадіоні, а потім приїжджають на великий стадіон грати, і наоборот, дуже важко присвоїти з додаткового поля. Я займаю посаду у команді віце-президента команди. Які ваші обов'язки? Ну, організаторські обов'язки. Якщо так більш детальніше, то організація підготовки стадіону до гри, завершення нашої роздягалки до кінця, бо тому що ми її поки що будуємо, на нашій стадії будуємо. Ми вже її збудували, накрили, зараз штукатуркою займаємося. Так само працює з іграками, з ними розмовляти, може постановити. Більше з молодими іграками якісь настанови. Може, з проблеми людей є, так? Так знати більш детальніше їхнє особисте життя, щоб можна не впливати для команди. А я бачу, ви забрудовані, меч у вас такий, хто вам це робив, і ви самі вкладали в це гроші? Так, гроші ми вкладали свої особисті. Ми все вкладаємо в гроші свої особисті. І роздягалку, і стадіон, і футболістів. Не було такого, там, блін, гроші свої вкидаю, там люди свої гроші вкидають. На що нам це треба? Це село, сільський футбол. Були такі моменти, що там нафіг воно все, кидається нафіг, бо щось, блін, чимось інакше займається. Чи футбол це життя, це любов? Такої думки навіть не було, кидаю все. У нас наоборот думки, як би це щось нове зробити, щоб допомагало нашій команді. Не грати в футбол у нас, в принципі, шансу нема. У нас дуже велика база уболівальників, які нас підтримують, навіть вони нам не дозволять не грати в футбол. Плюс у нас теж є свої молоді вихованці, які хочуть грати. Ну, через війну зараз деякі з них виїхали, не повернулися. Але що футбол це для нас таке дуже класне хобі, яке нас відволікає від буденного життя, дозволяє перезарядитись і де вичерпати емоції. Може хтось воює з вашої футбольної команди, чи всі на місці? Ні, у нас один зараз на нульовій лінії. Нема буде буде називати його ім'я, воює один. Він у нас там снайпер, зараз здається артилерист. А як він реагує на те, що ви отако граєте в футбол? Нема в нього такого підтримки? Так, підтримую. Я з ним особисто спілкувався тільки декілька разів, з ним більше спілкується наші президент. Більше наші так, другий тренер Дмитро Романський. Він підтримує нас. Підтримує. Тепер ви їдете на турнір, він каже, давайте, пацани, розірвіть там їх. Ну нема такого, що він там сидить, каже, о, я тут воюю, там граю. Того немає. Ну, звичайно, з ним спілкування нема такого, приїхалося там переписатися декілька слів, тому що він багато не може там чого сказати, але він нас підтримує. До слова, у селі Нежухів, яке сьогодні приймає меч, планується будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Згідно з проєкту, який представила Стрийська міська рада, на сьогоднішньому пасовищі, що знаходиться одразу за футбольним стадіоном, зведуть житловий комплекс для переселенців на 60 будинків. На території мають з'явитися тенісні корти, стоянки для автомобілів, дитячі майданчики та інша важлива соціальна інфраструктура. Тим часом із запізненням на передігрове тренування прибула команда господарів. Запізнилися і судді, тому матч розпочнеться пізніше. Згодом це стане предметом великого розбору польотів. Шановні футболісти, судді,
гості, дорогі односельчани, я всіх вітаю вас з початком турніру на Кубок Стрийщини, присвячений Дню Незалежності України. Я хочу, щоб капітани команд підійшли, підняли національний прапор. Хочу вам, футболістам, побажати насамперед спортивної, чесної спортивної гри. Прошу вас, щоб не було зараз на полі якихось непорозумінь матів. Ми хочемо бачити гарну спортивну гру. Слава героям! І слава Ісусу Христу! Бачиш, ці дві команди граючі вже такі реально на ходу. Типу, всі нема тут вже не футболістів, тут немає. У них інфраструктура класна. От тут вже такий більш серйозніший футбол, більш такий обласний рівень. Друга половина розпочалась з непростих атак гостей, що привело окремих вболівальників Нежухова у страшну злість. Що ви бавитесь? Що таке? Як то бавитись так? Ой. Тихо, вибач. Ти що, для телевідення? Ти мав сам рішати. Та ні, ти б як хуй. Вибач. Фінньою займаєшся. Я тебе попереджу, чи кого я попереджу? Оцього я тебе попереджу. Я тебе зніму, бля. Та я футболку зняв. Він зараз, блядь, мене фотографіює. Гігієнічний чи що, блядь? Та він 50 років. А ти побудь Іване, блядь. Сука, він мене фотографірує, блядь, придурка кусок. Ну, вболівальщик, ну що? Вболівальник. Нахрен я знявся, зняв футболку тільки що з себе. Дай, ладно, на що зараз заб'ють? Чись, Саня, ламай нам. Ламай нам. Юра! Гол урагану сильно вдарив по амбіціях Нежухова на цей матч. Команда кидає в бій так званих обласників, гравців з досвідом виступів на вищих рівнях аматорських змагань. Ці футболісти встигли відіграти матчі за свої основні клуби і прибути на другий тайм у Нежухів, щоб допомогти місцевій команді здобути результат. Господарі випускають на поле одного футболіста за іншим, здається, перебравши ліміт. Фанати «Урагану» обурені тим, що відбувається. Вони переконані, команда Нежухова спільно з арбітрами спеціально затягувала початок гри, щоб дочекатись гравців-обласників. Зараз буде, блядь. Якщо вони зрівняють рахунок, буде пізнес. Все, зараз буде. А там шість, чуєш, або пустяки галять, слухав. Я не розумію, чого не писати. Шість чоловік обласників, що писати, а що? Ведіть район. Або ж веди Галичина. Тож Галичина, третій, дійсно, ти йшов.
Роман, розкажи, що сталося? Закінчилася гра в скали, і скалісти приїхали сюди, і вийшли тепер пачкою на землі. І тут, походу, перебор по обласниках. Є обмеження у 5 чоловік, але якщо я не помиляюся, то на полі знаходиться 6 чоловік. А то порушення регламенту, так? Так, порушення регламенту. І плюс команда господарів забила зараз. Так, так. Зрівняло. До завершення матчу залишається все менше часу. Ситуація на трибунах напружується. Фанати «Урагану», ображені розвитком подій у зустрічі, палають у гніві. Бувають під'їхати, блядь. Тут в магазині стояли. Що ж тут таке, блядь? Десь коло магазину там стояли. Сім чоловік обласних, йопки. Та ні, та тепер треба йти і писати, вирішувати. Та що то писати, блядь? Ігор правду каже, зламати нахер той піздєс. Та й буде, блядь, будуть на другий раз знати нам. Завтра, сука, ніхто не приїде. Не, блядь, виставити за скалу, блядь. Професура, блядь. Ти, блядь, кожен день тренуєш. Ай, блядь, цей! Ще, сука, дай, блядь. Ти сам тут доводиш. Коли маєш нас спочатку? Коли ти на нас спочатку? А там руки на плечах, то він не стоїть ні. Той спокійний, бо так дати. Це викладчики, як діти мої. Це крики, дуже нервує. Спокійно і все. Та що спокійно? Та спокійно, ви до тепер тренувалися. Це так спокійно. Андрій, основний закінчився. Питайтеся, скільки додав? Скільки додаєм, суддя? Діти, курва, грають футбол, набагато. Роста! Люб, ту сторону! Сука, туди, блядь! Блять, до забитого грають чи як на? На центральний вже час закінчиться, хай покаже, скільки додає. Ну та він мав йому придублювати. Давай, давай. Давай, давай. Ну, давай. Ігор, Ігор, скільки ти додав, Ігор? Давай, пасі, давай, давай. Все, пас, горой. Давай, блядь! Не гол дав! Ти що, блядь, придурок чи що? Ебать ти, сука, дебіл, блядь! А то, блядь, веш, то от маєш ти федерацію, маєш ти судді, блядь! Петька, дожди, не, а то не, Петька, збережи! Блядь, Хвилинка! Хвилинка додатково! Показав 4 хвилини. 4, ще хвилина! Ще хвилина! П'ять, Бориса, п'ять! Розчаровані вболівальники зі Станкова іронічно вітають представників Нежухова з другим забитим м'ячем. Щука, блядь, та Женя! Щука, Женя, та дідь, блядь! Що за федерація така, не організовано нічого? До судді підбігаємо і зразу по фактах починаємо питати, що сталося. Зараз може він нам пояснить, але так як ми знаємо, що суддям не можна давати інтерв'ю, але так як він не топовий суддя якоїсь там вищої категорії, то розкрутимо. Бо задавився тим свистком. Як це так допустити? Судді запізнюються. На пів четверту є футбол, вони з 5 по четверті роблять футбол. Чого він запізнюється, ти, Соломій? Гуль, молодець! Гуль! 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 Гуль!
бидла, а не приклад бидла. Якого? Розумієш, не приклад бидла. Я затягну, я тут, команди тут, ви почнете пізніше, блядь. Що? Ніхто не команди не повідомив, блядь. На третій, бо ви були біля магазину. Ви тільки приїхали з нами, блядь. А ви хочете не мати справедливості, блядь? Ви за справедливість, блядь, за що? Скажи мені, що? Ви за то, щоб... Причини. Причини чого? Ви приїхали на перенесення матчу. 20 по 3 не приїхали. Знаєте, ти, блядь, 16:00 починаєш. Арбітри. Доїжджали до нашого. Та ти тут 15. Ви приїхали зі мною, блядь. 15 хвилин. Ви не маєте проблеми, що ви вирішили. Ви ще наші проблеми. Що ви не маєте 15 по 3? Ви наші проблеми. 15 по 3 з доліби виїхали. Та не розказують, не брешіть. 15 по 3 я може в доліби. Не брешіть, блядь. Сука, я пауни, йобать нахуй. Не дав ні копійки, бо то я нема кому дати. Що ти призначив? Нехай свої пацани грають. Мої проблеми які? Скільки дав грошей на футбол? Що там ти років дав отак? Скільки ти помік? Того року не дав, бо я подивився, хто сьогодні грає. Я сказав, не даю. Суддям ти скільки заплатив, щоб відсудив? Ні. А ти мені куди розказуєш? От вам приємно, скажіть, вам приємно. Я зі стрія, я зі стрія. Я тобі поясню, я тобі просто поясню. Ви вийшли на поле, ви затримали час. А, ви затримали. Дослухай. Давай, ви сказали ви. Ви сказали ви. Ти сказав тільки що. Судді затримали півгодини, так? Для чого ти вийшов? Для чого вийшла команда на поле? Ми граємо в футбол. Стоп! Ну, але чого ти тепло? Стоп! На 85-й хвилині. Добре, до чого? Ну, до чого вам такий футбол подобається? Стоп! Пацан є в заявці? Заявок нема. А як грає футбол без заявок? Першого туру нема заявок. А як грає? На що ви виходите на поле, що нема заявок? І на що ви виходили тоді? Ну, а що ти, ну, ви даєте пред'яву зараз команді Селена Жукова? Ні, мені соромно за такий футбол. За що соромно? Як? 85-та хвилина, ми затримуємо матч на півгодини. Добре, ще раз кажу, для чого виходите тоді на гру? Ми що, мали сходити на 85-та хвилина? Ні, навіть вовчі не виходите. Затримали півгодини, не виходжу на поле. І що? Нема судів, все. Або приймається рішення з командою суперника, виставляється команда приїзник, команда гість, в такому плані виставляє свого суддю. Ну ми вас чекаємо тоді встановити. Ми підсилимо. Та підсилимо. Ми підсилимо. І принципово на 85 хвилин тільки 4 тіпа залишили. Хоч 10. Отака фігня малята, бачите, таке не дуже приємне завершення. Так що пишіть коментарі, куди нам ще приїхати. Може у вас теж твориться бардак, може у вас навпаки є крутий проект, який варто показати. Ми приїдемо, покажемо. Ну і донайте нам на Patreon. За рахунок вас ми це зробили. Ми приїхали, ми потратились і зробили це для вас. Випуск вийде перший для вас, і ви будете бачити першими. Дякую. Отже, зараз наш гід розкаже, що сталося, бо він дуже переживає. Ромаха, що таке було в кінці команди? Ну, ми приїхали з хлопцями, побачили, що наша команда розминає. Все як має бути, а чомусь Нежухів навіть не хотів виходити на розминку. Мені вже це було трошечки дивно. Після того гімн, хвилина мовчання, чесна гра. Думаю, ну прикольно, все, в 16:00 починаємо, перший тайм 0-0. Другий тайм забиваємо курйозний м'яч, я думаю, Роман його зазняв. І десь хвилина 83-84, ряд замін. 4 заміни, де вийшли гравці з обласної Скали. Ну, якби це по правилах правильно, але в мене є відчуття, що мене обікрали. Тому що це, ну, некрасиво. Ми варимося в одному котлі, а тут виходять люди і нас обікрадають. Я вітаю Нежухів з перемогою, ви там бачили мої емоції після гри. Я думаю, у вас би такі самі були емоції. Ми тут не виграємо вже який раз. Я не здивований абсолютно, коли було 1-1, я сказав буде, 2-1 ми програємо. Так і сталося. Нічого такого, знаєш, почалося так лайтово, потім бах, добили. І виходить скандал, тепер будуть розрібати цей скандал. У нас теж є такі скандали, але в нас, наскільки розумію, не може грати чувак на області, потім грати на район за нас. У нас всі правила змінили і не можна таку заявку робити. В них таке б дозволено. Ну, по факту можна так робити, вони так зробили, але то, що вони затягнули там час на 30 хвилин, вони по праву вони теж могли його затягнути, бо там, якщо гості приїжджають, то у них мають 45 хвилин, щоб добратися, а команда господарів 30 хвилин, їм скорочено, типу. Але це в кожного регламенту відрізняється. Але якщо проговорити про УПЛ, умовно, це так. І вони затягнули матч, що пацани просто зіграли там і приїхали сюди їм допомогти, і пацани приїхали, допомогли, зразу вийшли, видно рівень вищий, ніж пацани з району. Ну і вийшла область, порішала. Пацанам, звичайно, обідно, тому що вони своїми силами, своєю командою стараються, грають, розвиваються, а їх просто тут обікрали, не знаю, як це назвати. І програли. Ну і таке, подивилися. Круто, в нас зараз нема футболу, подивилися на футбол, щось для себе взяли, щось інші села для себе візьмуть, можливо, ще щось запропонують. Ну а ви пишіть коментарі, куди нам приїхати, ми, може, підскочимо, що знімемо цікавого, якщо у вас щось є.
Уже під час монтажу нашого випуску настала розв'язка цієї історії. Асоціація Стрийської територіальної громади визнала, що за команду Нежухів зіграло в матчі 6 гравців-обласників, що є порушенням регламенту змагань. В результаті команді «Ураган» з танків присудили технічну перемогу з рахунком 3-0. Такою видалася перша виїзна серія «Нефутболіста». Не забувайте підтримувати наших захисників за реквізитами в описі до відео і команду брутального футболу на Патреоні. Скоро почуємось. Слава ЗСУ! Ляпс! А де є?